не хочеш. Так що вам треба? Чужого ні хрещика, ні мані, ні кружева, ні м'ятиця, все сама я робила. У нас як свадьба була, дівка йшла, і вона повинна прийти к молодому, якщо я привезу, і все повішено було, ручки всі, і це називалося молодецьке. У мене у роду всі ткали, і все ділали. Матка, баба. Знаєте, що я скажу? Їх нема охоти, їх ні матка, ні батька не навчать. Ми спали 3-4 часи у сутки. А ви любили кіно, поэтому пошли на кіномеханіка? Работать надо, і надо було... Копейка. Копейка, дітей розчитися. Ну, откала на подарки, темно откала своїм. Потом братам, то сестрам, то ще кому. І скатерки люди. Он тоже мене все ткане, на столі он тоже скатерка ткане. Мені нічого не було. Без души нічого, діточки, не зробиш. Нічого без души. Ай, а куди мені зараз время давати? Я рада, що хто вже хоче. Я ж говорю, не вмію. Так, да з тобою вже так легко танцювати. Надо трохи, може, піднімати нерву. Ну все, спасибо.